У остатнім тогорочнім 52-м числі новин «Руське слово» у рубрики «Тижньовник» між іншим пише о відходу наших людзів на роботу до Словацької і Чеської, а у рубрики «Наше место», окрім вістков з Ошиду, Вербасу і Коцура, пише о крачунських і новорочних програмах по наших містах. Економія приносить, як Желько Сабо з Коцура продукує мед, культура і просвіта понука прочитати інтерв'ю з Мирославом Алексичем, а ту і звіт з промоції словника руського народного язика і з крачунського концерту у руським керестуре. На боку рубрики «Людзе, рок і живот» у фельтону «Як не скапав рок-н-рол» починаємо писати о керестурі Яді, а представлена і подобова умітниця Весна Гарді Валет і фамілія Костельник з Вербасу. Духовний живот зазначив, як преславений крачун у керестурській парохії і до вторих парохіїв сігол Віфлеємський огень, док спорт пише о роботі спортського друштва «Русін» у Миклошевцях, як додаток вийшло літературне слово. Слідуюце русське слово відзе як двочисло на п'яток 12 января.